8.30 на годиннику. В ефірі «Поділля Центр». Випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю. Платити гроші за медичні послуги доведеться тим, хто до 1 квітня не обере сімейного лікаря та не підпише з ним декларацію. Про це повідомила головний спеціаліст Департаменту охорони здоров'я Хмельницької облдержадміністрації Ольга Трач. За її словами, приписна кампанія розпочалась торік у квітні. Зараз вона на завершальному етапі. Ті люди, які не обрали свого лікаря, вони будуть безкоштовно отримувати лише невідкладну допомогу. Будь-якому закладі охорони здоров'я неважливо місце прописки, місце проживання, неважливо де. Невідкладну допомогу вони отримують безкоштовно, обов'язково. Будь-які інші послуги, які буде надавати лікар первинки, тобто лікар загальної практики, сімейний лікар, вже будуть за кошти пацієнтів. З 1 квітня починає діяти весняно-літня заборона вилову риби. Про це повідомляє начальник управління Держрибагентства Хмельницької області. За його словами, любительське рибальство під час нересту дозволено виключно на визначених ділянках однією поплавковою або донною вудкою із одним гачком і спінінгом з берега. Любительська та спортивна рибалка у Хмельницькій області заборонена в усіх водосховищах, починаючи з 1 квітня до 9 червня. У всіх річках та кореневих водах – до 19 травня, у системних водоймах – до 29 червня. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Лідія Ланкевич, народилось 4 дітей. З них 2 хлопчики та 2 дівчинки. Найбільша вага новонародженого – 3 кг 450 грам, найменша – 2 кг 800 грам. Перший великодній ярмарок відбудеться в обласному центрі. Про це повідомила начальник Хмельницького міського управління торгівлі Руслана Сідлецька. Розпочнеться великодній ярмарок 13 квітня і триватиме місяць. Такого плану, як він запланований цього року, ми його вперше проводимо. В рамках ярмарку заплановано саме ярмаркування, будиночки з тематичною продукцією, виробами і, звісно, якісь певні заходи, фотозони, майстер-класи. За словами Руслани Сідлецької, у програмі заплановано писанкарство, розпис пряників, лозоплетіння та майстер-класи для дітей. Розважальні програми наразі заплановані на вербну неділю, гаївки, хороводи, потім також вже на сам Великдень будуть святкові концертні програми, так само гаївки, співи, такі от саме тематичні. Сьогодні в 11-й розпочинається відкритий турнір з футболу серед юнаків 2002-2003 років народження. Про це розповідає директор дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 Василь Янків. Всього змагатиметься 8 команд. Це етап підготовки до чемпіонату України. Ми запросили команди з вищої ліги, це тернопільські команди, ДСШ Тернопіль, вінницькі команди, а також команди Хмельницької області і Чорткова Тернопільської області. Ну і 2 наших місцевих, ДСШ-1 і Поділля. Тобто найсильніші, які є в нашому західному регіоні, будуть приймати участь в цьому турнірі. Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться вже о 13.30. Більше новин ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!